27-річна дівчина очікує кардинальні зміни у житті. Моя донька мала 9-го числа розлучитися. Але вони так і не наступають. А ми її похоронили 9-го числа. Її дитину викрадають. 14 днів немає. Я не знаю, де місце знаходжусь. А під підозрою опиняється одразу кілька чоловіків. Зі якоїсь роздяти мужчина, вони мають к вам отношення. Я бачу, що усі її переживання пов'язані з чоловіком. Але я не можу зрозуміти, що це за мужчина. Що побачать ясновидці? Ваше участь в цьому теж є. Ви страждаєте, бо про вас пішла лиха слава. Слідство ведуть екстрасенси. Шосте квітня 2012 року 27-річна Наталія Марків із Нового Роздолу проводила у підготовці до Великодня. Наталія рано була проснулася. Каже, та йду в магазин молоко куплю. Приходили до мене на базар, купляла краску, щоб помалювати собі волосся. Платічку в мене купляла. Коли Наталія повернулася додому, брат помітив, що вона чимось засмучена. Побігла зразу до своєї кімнати. Я думаю, пішла передіватися. Потім, думаю, дуже довго вона там і тихо в хаті. Там. Прийшов подивитися, вона дивиться сльози на очах. А вже за кілька хвилин жінка знову кудись пішла. І вже не повернулася. Батько звернувся у офіційні структури. І побіг в міліцію, міліцію повіли. Через 3 дні мене вишукали. Батько продовжує пошуки сам, але припиняє їх ще до обіду. Він мені вже дзвонить. Каже, Наталю, що? Мертвую женщину в озере возле берега увидел случайный прохожий. Было это 7 апреля 2012 года. При первичном осмотре места происшествия и трупа следственная оперативная группа не нашла ничего, указывавшего на насильственную смерть. Тело отправили в судебный морг. Згідно даних судово-медичної експертизи, смерть Марки Наталії Васильівни наступила внаслідок удару. Проведеним судовим розслідуванням фактично всі ці дані щодо насильницької смерті не знайшли свого підтвердження. І подальшому було прийнято рішення про закриття кримінального провадження. Експертиза встановлюючи те, встановили, що це був також суїцид. Незгодження з експертизою десь були чітко такі розбіжності, які не могли чітко встановити. Це відсутність діетного планктону в організмі. То, скажімо, загибшої, що чітко висвідчило, що вона попала в дану водойму живою. В апрелі вода ще холодна. А тому при падінні в неї смерть чоловіка може наступити від остановки серця. Но родственникам цього ніхто не об'яснив. А тому їх реакція на коротке судмедзаключення – естественна. Батьки угризуть сумніви. Вони сподіваються, що екстрасенси допоможуть їх розвіяти. Я хочу знати екстрасенсів, як їй смерть наступила. На міліцію я ще не надію. То що шантаж? То що це за гроші? То найбільше, найтяжче, то батьки вони повинні, вони їхнє право знати. На допомогу вирушає Ілона Калдре, естонська ясновидиця та пошуковець, фіналістка 9-го сезону битви екстрасенсів в Україні та переможниця прибалтійського шоу «Людей з надможливостями». Ілона здатна бачити минуле та майбутнє, дуже тонко відчуває енергетику злочинів та співпрацює з поліцією у себе на батьківщині. Зараз перед нею фото дівчини. Девушка мертва. Очень молодая по возрасту. Что-то около 25, максимум 27 лет. Я не вижу на ней крови. И чувство пространства. Ощущение полета. Как будто падение сквозь чего-то. Вода.
Гада. Вона впала в воду. Темними кругами расходятся. Вода очень пугающая какая-то стихия. Не знаю, я говорю о воде и просто буквально мурашки по коже. Как будто бы вода это рок. Тіло Наталії випадково знайшов єгер. Під час ранкового обходу він помітив, що в озері плаває незрозумілий предмет. Приблизно в цьому місці. От того гіляч. Був труп людини. Ми нічого не робили, зразу пішли на берег і визвали міліцію. Мені зателефонували в міліції 14 годині для впізнання тіла. Я зверху підійшов ближче, дивився вона, по волосі опізнав, по курці, по одязі. Вона навіть замужем була, тому що біле плаття читається. Самоубийство? Тогда почему я не могу спокойно сказать об этом самоубийство? У меня что-то борется во мне, как будто бы много вопросов. Нет, это не самоубийство. Пока мне понятно, что это непростая история. В ней читается очень много составляющих. Она оставила след на этой земле. У нее есть дочь. Я в этом уверена. Після похорону мала дуже плакала. Я ночами, вона ночами вставала, кричала мені дикими голосами. Я мами хочу, я мами хочу. Как будто бы там, где осталась ее душа, много душ. Как будто бы вода уносит жизни. Про які загиблі душі говорить Ілона? Ясновидиця відчуває, що зможе пояснити власне видіння лише там, де розігралася трагедія.